Щороку 17 вересня в Україні відзначають День рятівника – професійне свято працівників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони та гірсько-пошуковців. Традиційно відзначили такий знаменний день і рахівські рятувальники. Щоправда, цьогоріч свято набуло нового формату. Доведення проблематики пожеж до наймаленьких, які в нас є, це наші були першачки. Ми надували їм кульки, в кульки ставили запитання, дітки розбивали шарик і витягували відповіді питання, і давали відповіді. Питання були самі прості, від номера пожежної охорони до якого кольору пожежний автомобіль. І всім діткам були роздані по шоколадці для того, щоб трошки заходити в такий своєрідний флешмоб. Наші діти тільки почали вчитися в першому класі, ми ще цю тему не проходили, і по виховній роботі ще це не підійшла ця тема. Але справа в тому, що нам сьогодні було дуже цікаво, і вони дізналися багато нового, учні, і думаю, що ми ще повторимо і продовжимо цю роботу. Акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» організували спеціально для школярів. Під час заходу надзвичайники розповіли малечі, як правильно поводитися вдома з газовими та електроприладами, щоб не трапилося лихо, та як діяти у випадку небезпеки. Діточки повинні знати правила поведінки, поводження з вогнем. Так ми довели до них всю інформацію, вони передадуть інформацію і далі своїм сокласникам. У ході проведення акції було організовано показ аварійно-рятувальної техніки. Вогнеборці ознайомили дітей із будовою пожежного автомобіля та показали оснащення, яке є на озброєнні в пожежно-рятувальних підрозділах. Ми ж про свої проблеми знаємо. Ми хочемо довести проблеми до людей. До людей, дорослого віку, до малечі. Я знаю 100%, що ці діти прийдуть сьогодні вдома, розкажуть батькам. Батькам розкажуть, які запитання були, що їм сьогодні показували, і 100% у батьків закарбується щось трошки в голові, і вони будуть більше знати про нашу службу. Також усі бажаючі мали змогу приміряти на себе костюм пожежного та одягти каску, що викликало у дітей неабияке захоплення.